У Сумах попрощалися із загиблими захисниками Денисом Рудиченком та Станіславом Євтушенком. Розміновують територію, яку замінував ворог, та мінують, аби знову не пройшов. Як тренуються інженерні війська на Сумщині? Понад 1000 пам'ятників, студенти та науковці досліджували єврейське кладовище у Глухові. Впродовж 8 листопада російські військові завдали по прикордонню Сумщини 149 ударів з артилерії, мінометів, гранатометів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під обстрілами опинилися Хотінська, Краснопільська, Миропільська, Білопільська, Путивльська, Шалигінська, Серединобуцька, Есманська, Знов-Новгородська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки мирних мешканців, лінії електропередач. Вночі та вранці 9 листопада зафіксовано 22 вибухи. Під вогнем були Путивльська та Шалигінська громади. Дев'ятого листопада в Сумах провели в останню путь героїв-захисників Станіслава Євтушенка та Дениса Рудиченка. Обидва воїни загинули, захищаючи Україну. Солдат Станіслав Євтушенко загинув 3 листопада в Сумській області від отриманих при виконанні бойового завдання опіків несумісних з життям. Йому назавжди залишиться 25 років, розповідає знайомий сім'ї загиблого Іван. Справжній воїн, справжній, ну, справжній українець. Був хороший хлопець. Вірний своїй родині, родині, батьківщині. Дуже жалко. Він був найкращий для своїх батьків. Колишня вчителька Станіслава Ольга пригадує. Це був дуже відповідальний, спокійний хлопчик з великими очима, з гарною посмішкою. Завжди прийде на допомогу і мені, і друзям. Це велика втрата для нас. І дуже боляче, коли ми ховаємо своїх дітей. Ми їм ніколи не пробачимо. Хай Бог батькам допомагає витримати це все і зберегти пам'ять про наших дітей, доки буде пам'ять жити, доки будемо і ми жити. До Свято-Георгіївського храму, де відспівували героїв, прийшла і пані Ольга. Жінка розповідає, Денису Рудиченку наступного місяця мало б виповнитися 33 роки, але 31 жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині його життя обірвалось. Люблячий батько, люблячий син, який пішов добровольцем на цю війну і віддав те, що у нас є головне, своє життя за нас, за всіх у боротьбі з цією рашистською навалою. Велика подяка родині, велика подяка мамі, тату за те, що виспитали такого сина. А Денису вічна пам'ять. Нехай з ангелами спочиває. Помним ми з манюсінькою, приїжджав Терножжеж у гості, все. Куточок наш рідненький. Ми дуже сумуємо і страдаємо, і дуже нам жаль, що така дитина пішла навіки вже із цієї землі. Чужих усіх жовтів. Наш він герой, ми будемо його пам'ятати як героя. Пані Світлана, яка прийшла вшанувати пам'ять воїна Дениса Рудиченка, додає, його життя, мрії та плани на майбутнє перекреслила війна. Це дуже компанія. Дуже хороша людина. Нам буде його дуже не хватати. Захисників Станіслава Євтушенка та Дениса Рудиченка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми. Виявляти міни, допомагати людині встановлювати їх тип та знешкоджувати. Все це вміє робот-сапер, яким керує Юрій Білик. Про себе чоловік розповідає. Більшу частину життя присвятив саперній справі. З лав Збройних сил звільнився у 2021 році. З початком повномасштабної війни знову повернувся до війська. Я спочатку був непотрібний, 55 років, а потім пішов в ТРО, де ФТГ зробив, на Полтавщині організував, і потім прийшов сюди в частину. Із роботом-сапером минулого року Юрій розміновував території після деокупації Балаклії. Там ділянка була, де неможливо було підійти, Ну, була підозра, що там стоять пометреті. Тобто це специфічна міна, яка працює на вібрації кроків сапера. То ми спробували, працює, показує. Тобто ми розвідали, що там знаходиться пометреті, вже потім здійснювали їх розстріл.
Тоді, під час роботи на Харківщині, говорить Юрій, виявили, що російські військові використовували свою систему мінування землеробство. Це дистанційно викинуті боєприпаси. Насичено було як ППМами, тобто міни-пелюстки, і так же входили і противотанкові міни дистанційно, які встановлювалися, і так далі, так далі. Тобто дуже, дуже багато. І на сьогоднішній момент я скажу, що їх не менше, що тут на Сумщині, що там на Харкові. Робот, з яким працює Юрій, типу PackBot 525, був розроблений американською компанією. Людина, що ним керує, може перебувати на відстані до 1.5 кілометра, розповідає військовослужбовець. Це багатофункціональна система, яка змінюється в залежності від потреби. Тут зміна навісного обладнання, вона може працювати як робот-розвідник, тобто розвідувати боєприпаси. Вона може працювати як робот-спеціаліст по знищенню боєприпасів, тобто можна працювати в умовах, які затрудняють бачення, тобто інфрачервона камера, тепловізор тут вмонтований. Також тут можуть під'єднуватися датчики запаху, які вже, в яких закладена програма на роботу по вилученню запаху, будемо казати так, ТНТ, вибухівки і так далі, і так далі. Середня швидкість цієї техніки – 10 кілометрів на годину. Нині Юрій навчає працювати із ним інженерно-сапарні підрозділи Сил оборони. Рівень підготовки приходить нульові, випускаємо вже, можна сказати так, робочих саперів. Мотивація залежить від кожного. Тобто, є то просто, як кажуть, ну, відбуває часи. Але потім, як кажуть, вже на крайніх заняттях вони розуміють, куди вони попали і яка в них виходить робота. Тобто, хлопці хватають, ні, в основному мотивовані. А ці воїни навчаються виконувати протилежне завдання. Мінують території, аби ворог не зміг зайти на українську землю. Ну, механізм, якщо тут розібратися, складного немає нічого. Знають всі від солдата до сержанта до офіцерів, ну, як вона працює. Працює вона дуже ефективно себе показала. Ворожа техніка неодноразово підривалася на наших мінних загородженнях. Андрій – командир відділення керованого мінування. Говорить, до того, як працювати на причепному мінному загороджувачі, мав досвід роботи і на іншій техніці, що призначена для мінування. Мені завжди було цікаво щось підірвати. Якщо дивитись так, як нас обучають, якщо тебе гарно обучили, а обучають зараз, ну, досить гарно, то легко везде і саме працювати. Ну, важкого нема нічого. Мінний загороджувач призначений для встановлення протитанкових мін в ґрунт або сніг, або на їхню поверхню. А також може встановлювати і протипіхотні міни, розповідає Андрій. Ця робота, додає воїн, не дасть можливості просуванню ворожої техніки на українську територію. Ми влаштовуємо мінні загородження для того, щоб противник не проник нашу територію, щоб захистити наші війська, прикрити їх. Сапери найкраще. Все, що я можу сказати, своє оправдання. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина. Викладачі та студенти Глухівського національного педагогічного університету досліджують єврейське кладовище Глухова в рамках Україно-ізраїльського наукового проєкту. За словами завідувача кафедри історії, правознавства та методики навчання Андрія Гриценка, саме в їх місті знаходиться єдине на сході України старовинне єврейське кладовище. Він вважається одним із найдавніших, за різними даними, але йому щонайменше 300 років. Тут знаходиться майже 1100 пам'ятників, які, перш за все, сучасні, звичайно, 20-го століття, але найбільше їх саме 19-го століття, хоча є набагато давніше. Поряд тут у нас знаходиться і сам Цвейхель, відомий єврейський письменник, який якраз тут доживав свого віку і був похований в 1888 році. За словами науковця, дослідники встановлюють стерті часом написи на надгробках та розшукують зниклі та маловідомі поховання. Ми намагаємося ідентифікувати інформацію, яка написана на надгробках і фактично вже втрачена різними технологіями, і це нам вдається. Або нам ще приємніше, коли вдається з-під землі дістати надгробки цього
каменю пісковика, які фактично вважалися відсутніми. І, зокрема, таких знайдено вже близько 10. Зокрема, серед таких віднайдених введено невідомих до цього загиблих хлопців, юнаків під час кровавої різні більшовиків, які вони здійснили 22-23 лютого 1918 року у Глухові. Або в жіночому ряді віднайшли дівчат і жінок, похованих в 1910-1920 роках. Зокрема, одна із них – це, як написано на самому надробку, і потім ми це дослідили, і зараз генеалогію будемо ще посилювати, є прапраправнучкою одного з польських королів. Досліджувати кладовище непросто, адже воно зазнавало великих руйнувань за часів радянської влади, говорить Андрій Гриценко. Окремі нагробки були вкрадені на будматеріали, а частину поховань засипали землею. Більшовики, які тут прийшли, перш за все, як я вже зазначав, дійсно, вони протягом цих трьох днів у лютому 1918 року стратили, за різними даними, щонайменше декілька сотень, а можливо навіть до півтисячі євреїв, жителів Глухова, перш за все молоді. Справа в тому, що, очевидно, в цей час їхніх розправ кровавих і пізніше, коли радянська влада негативно ставилася до збереження історії, то дійсно багато було зруйновано, просто розбито, прикопано, або навіть, як в інших містах, забрані ці камені пісковики для будівельних цілей. Постраждало кладовище і під час російсько-української війни. У День пам'яті та примирення 8 травня минулого року російські військові випустили по пам'яті історії ракету з гвинтокрила. Не випадково, скажімо так, стався приліт по цьому кладовищу. І єдине, що дійсно епіцентр прийшовся на суміжну територію, да, що привело до значних руйнувань. Перш за все того, що загорілася трава, так, падали дерева, але, знову ж таки, дякувати Богу, в прямому переносному смислі цього слова, що трава ця, згорівши, не зачепила жодного пам'ятника. Віталій – студент університету і бере участь у дослідженні кладовища. Хлопець показує, як за допомогою крейди та маркера вдається встановлювати імена людей, що були тут поховані. Вже десь приблизно тиждень ми приїжджаємо сюди та відновлюємо пам'ятки. Я відновлюю записи, які тут написані, завдяки чому ми зможемо їх прочитати та дізнатися, хто саме тут похований. Ми вже відновили більш 10 надгробків та змогли дізнатися, яка саме людина тут похована. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина. 8 листопада у Сумах стартував навчальний інтенсив «Розбудова та спроможність». Цю ініціативу розробили для жінок Сумщини, Харківщини та Чернігівщини в межах соціально-гуманітарного проєкту «Створення міжрегіонального хабу підтримки жіночих ініціатив для допомоги незахищеним верствам населення в північно-східних областях України». Тетяна Колесникова приїхала до Сум з Харкова, коли її район постраждав від обстрілів російської армії. Представляю громадську організацію «Лєнка Пєнка». Наша організація допомагає людям, які самотні по життю, незважаючи на те, є навколо них люди чи немає. Бізнес-ідею маємо, хочемо відкрити кав'ярню філософію, щоб допомагати людям. Я взагалі вчителька і люблю вчитися. Я ще є тренеркою Центру гендерної культури, а на цьому тренінгу будуть розібрані питання гендерної рівності. Анна Голубченко приїхала на тренінг з Охтирки. Про захід дізналася з соцмереж. Я сама дуже займаю активну позицію по життю, є членом громадської організації і для себе весь час шукаю якісь можливості для розвитку. І для мене саме тема жіночого бізнесу, гендерно зумовленого насильства є дуже близькою та цікавою. Тому саме коли я побачила перелік тем, які будуть на тренінгу, я ознайомилася та вирішила зареєструватися. Я надаю освітні послуги, так, я проводжу тренінги, заняття для діток і ще також я фотограф.
Освітні тренінги покликані підтримати тих, хто хоче навчитися перетворювати свої ідеї у проєкти, писати грантові заявки, залучати фінансування на реалізацію своїх ідей для громади, шукати партнерів, розповіла координаторка проєкту «З міста Рівне» Олена Хмельник. Ми створюємо в даному проєкті в Чернігівській, Сумській та Харківській областях три хаби і саме підтримуємо малі громади для того, щоб саме населення в малих громадах мало більше можливостей, більше спроможності і мало можливість для такої соціалізації, інтеграції. Відбудови країни. Даний проект реалізовує три громадські організації в такому стратегічному партнерстві. Це є громадська організація «Джерело надії Україна», яка знаходиться територіально з Вінниці, громадська організація «Агенція сталого розвитку міста, міста Рівне» і благодійна організація «Благодійний фонд Хайтек» – це місто Суми. Ми троє партнерів об'єдналися і працюємо власне на реагування гуманітарних викликів. І наш проект підтримує гуманітарний фонд для України, в рамках якого ми, власне, і реалізовуємо наші задуми. Моя місія і чому я сьогодні тут – це допомогти нашим жінкам самореалізуватись і допомогти нашим громадам створити економічно активних мешканців в особі жінок. Сьогодні запрошені жінки з Сумської області. Є з міста Ахтирка, Тростянець, Лебедин, Буринь, місто Суми. Тут присутні різні жінки. Є і ті жінки, які і підприємці, є жінки і громадських організацій, і благодійні фонди. Цикл тренінгів у Сумах триватиме до 13 листопада, а повний цикл навчального інтенсиву «Розбудова і спроможність», за словами координаторів, відбуватиметься впродовж 2023-2024 років. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.